Далі у нас Авдіївка. Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, долучається до нашого ефіру. Пане Віталію, рада бачити вас. Вітання. Слава Україні, вітаю. Героям слава. Розкажіть, будь ласка, як минають останні дні в Авдіївці, зокрема, ну, з того, що бачимо, що обстрілюють, нічого не змінюється, обстріли як були, так і продовжуються. Так, дійсно, докорінна ситуація не змінилась, як було десятки обстрілів за добу по місту і сотні обстрілів по позиціям навколо міста, так, в принципі, все і залишається. На жаль, не минає жодної доби без авіаракетних ударів по місту і по позиціям, в тому числі, сьогодні ще не було. Сподіваємося, що, може, все-таки ми цю традицію трошки, скажімо так, змінимо. Не буде у нас сьогодні авіаракетних ударів. Ну, тим не менш, вчора було 4. Угу. Одночасно 4 ракети залетіли в місто зранку, 8:53. Ну, цілий день вони гатили. Вчора за добу відбулося 21 масований обстріл по місту, близько 220 по позиціям навколо міста. За вчора, ну, здебільшого вони гатили вчора, у них якийсь вчора був такий день градів, вчора вони системи РСЗВ, більшість обстрілів було. Ніч пройшла, скажімо так, середньо. Як правило, у нас вночі не буває масованих обстрілів, дуже рідко це відбувається. Ну, сьогодні, на жаль, було 3 масованих обстріли вночі. І центральна частина міста, і стара частина міста, але поки що не знаходили інформації на рахунок постраждалих цивільних, сподіваюся, що так і залишиться. Ну, а по штурмовим діям, дійсно, ворогу не подобається, скажімо, той успіх, який 2 тижні тому, 3 тижні тому хлопці на півночі від міста, на півдні від міста мали наші. Їм це не подобається, вони, зрозуміло, з цим не мають бажання миритись, і вони намагаються все-таки відбити раніше втрачені свої позиції. Штурмують, лізуть. За минулу добу по нашому напрямку відбулося 9 штурмових дій. Здебільшого це на північ від міста. Ну, жодного успіху не мають, ситуація дуже, скажімо так, важка, але контрольована. Трохи заїхало, скажімо так, ну, нового, да, там, вибачте за таке слово. Нові підрозділи, м'язка, чи правильно вас розумію? М'язка заїхала нового, да, на наш напрямок. Це морська піхота, яка раніше базувалась в Нікольському, це біля Маріуполя, вони там були в резервах. Ну і так констатуємо, бачимо, що по всій лінії фронту, ну, здебільшого, це от наш напрямок, Мар'їнка, Углідар, туди нижче вже до Запорізької області. Угу. Дуже багато спецур. Дуже багато спецур. Про що це говорить? Скоріше за все, що це вже, ну, такі резерви вони кинули. Бо, ну, не без того, є і Шторм-Z, є і мобілізовані, є і перший армійський корпус ДНР. Но по, скажімо так, по розповідям хлопців з різних напрямків, ну, скрізь є спецура. Скрізь вона є, працюють. Ну, знову ж, моя думка, скоріше, що резерву підтягнули, бо не навченого зрозуміло, в них багато, але вони і гинуть дуже. Тобто можемо говорити, що певне підсилення ворог таки дав на ваш напрямок? Так. А чи є якесь підсилення, ну, живою силою, зрозуміло, а в техніці? Можливо, військові вам доповідають якусь інформацію? Ні, звичайно, що є, техніка є, вона використовується. Ну, скажімо так, на нашому напрямку і так є дуже багато було і техніки, і особового складу. Ну, взагалі на Донецькому напрямку там під 200 батальйонів стягнуто особового складу. Зрозуміло, що це, ну, 200 батальйонів, це ж не просто там, скажімо так, людський ресурс, да? А це і техніка. У кожного підрозділу є своя штатна техніка. Тобто всього є, все в них, з цим нема жодних проблем не з самою технікою, ну, як уже раніше сказали, і з особовим складом. Ну і, звичайно, з БК також у них нема жодних проблем. То, що розганяють телеграм-канали там, ну, це здебільшого, мабуть, для нашого якогось там заспокоєння, да, але ж про те, що в них там немає потужностей і боєкомплектів, так?
Так, так. Ну, є в них, умовно кажучи, 5 напрямків, да, які вони для себе, скажімо так, приділили, що вони, ну, в них там, скажімо так, основні. І вони по ним працюють. Нема в них тут жодного браку, ні БК, повторюсь, ні людського ресурсу, ні техніки. Все в них тут є і достатньо кількості. Ну, якщо подивитися по зведенням, не знаю, там Бахмутський напрямок там 300-400 обстрілів за добу, наш напрямок там 250-300, Ліманський напрямок взагалі там 500-600 за добу обстрілів. Ну, тобто це говорить про те, що в них нема жодного браку. Ну, це і це говорить нам про те, що не треба недооцінювати ворога, так і не зачаровуватись тим заголовком, які ми бачимо зазвичай у ЗМІ. Ну, так буває. Дякую вам. Віталій Барабаш був з нами на зв'язку, начальник Авдіївської міської військової адміністрації. Друзі, не забувайте про наш YouTube, там ви можете дивитися наш марафон, випуски новин, авторські проекти так само. Заходьте в YouTube 5-го, підписуйтесь, будь ласка, на нього і ставте вподобайки нашим відео, щоб їх побачили якомога більше українців. І не забувайте про наш чат поруч із трансляцією, там можна залишати свої думки на будь-яку тему, у нас немає цензури, або ставити питання до гостей наших розмовних студії, яких ви бачите з екранів своїх гаджетів. Тому розраховую на вашу активність і дякую вам за це. Сходимо на коротеньку паузу. Об 11-й у нас новини. Будьте з п'ятим. 11 на годинниках. Про останні події в Україні та світі говоримо далі. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Жодного «Онікса» не вдалося збити наші ППО під час останніх російських атак по півдню України. Про це в етері Нацмарафону повідомив речник повітряних сил. Пояснив, ці протикорабельні ракети наближаються до цілі на маленькій висоті. Саме тому виявити їх, а тим паче збити, вкрай складно. Про складнощі в роботі ППО в етері 5-го розповіла начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Для них потрібна відповідна потужність сил протиповітряної оборони. Якщо її нема і не може бути застосовано, то відповідно і збиття таких ракет максимально ускладнено. І зараз ворог намагається використовувати цей потенціал, маючи на озброєнні саме ракети Х-22, маючи «Онікси». Тіло місцевого дістали з-під завалів пошкодженого будинку через ворожий удар по Миколаєву. Це Суспільному підтвердив заступник міського голови Анатолій Петров. Ще 19 людей постраждали, з яких 5 діти. Про це повідомляє ОВА. Вибиті вікна у кількох багатоповерхівках та понівечені понад 10 гаражів. На іншому місці через обстріл зайнялася триповерхівка. За даними голови ДСНС Сергія Крука, під час гасіння пожежі травмувався один рятувальник. Біля будинку утворилася вирва, довкола пошкоджені домівки. Надзвичайники продовжують розбирати завали. Зруйновано другий та третій поверх житлової будівлі. Площа пожежі склала 450 метрів квадратних. Проведена евакуація 30 осіб мешканців будинку. Врятовано 9 осіб, з них 5 дітей. Також з-під завалів проведено евакуацію двох постраждалих до швидкої медичної допомоги. Ранком обстріляли окупанти місто Очаків на Миколаївщині. Наслідки удару уточнюють нині. За даними голови ОВА Віталія Кіма, напередодні в день рашисти вгатили по Очакову тричі. Поранений місцевий житель. Поліцейські задокументували влучання у житлову багатоповерхівку, де спалахнула квартира. Також вчора загарбники били по Коцурубській громаді. В одному з населених пунктів регіону зруйнований гараж, пошкоджені господарчі споруди і потрощені шибки у житлових будинках. Палали пожежі, постраждалих немає. Третю ніч поспіль росіяни гатять по Одесі та області. В середмісті зруйнована адмінбудівля, пошкоджені кілька будинків навколо. Відомо про 4 постраждалих. Про це повідомляє в етері телемарафону начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдні Наталі Гуменюк. За даними мера міста Геннадія Труханова, під завалами шукають людину. В області ворожі снаряди влучили в складські приміщення. 30 бойових зіткнень відбулося на сході України минулої доби. За даними Генштабу ЗСУ, на Бахмутському напрямку росіяни намагалися відновити втрачені позиції поблизу Приютного та наступали неподалік Богданівки. Втім, без успіху. Наші захисники втримали позиції. Окрім того, тяжкі бої тривають за Курдюмівку. Окупанти чинять потужний опір, застосовують резерви. Наступ сил оборони триває на півдні. На Мелітопольському та Бердянському напрямках наші військові поступово просуваються. Мають успіх на відрізках Мала Токмачка-Вербове,
Новоданилівка – Роботине і закріплюються на досягнутих рубежах. І ворожі безпілотники летіли по Сумах. Один дрон вартові неба знищили, другий підбили, а третій влучив у позашкільний оздоровчий заклад. Про це звітує ОВА. Вогонь охопив будівлю, постраждала медсестра, попередньо під завалами людей немає. Працівники ДСНС загасили полум'я. Крім того, 10 вибухів прогриміли в Осьманській громаді. І наліт шахедів на Чернігівщину вночі Москолота цілила по Семенівці, інформує голова ОВА В'ячеслав Чаус. Кількість постраждалих нині уточнюють. Є влучання в домівки, тепер відселяють жителів Новгород-Сіверська. Громада була під прицілом росіян 60 разів. Гатили з артилерії, з реактивних систем залпового вогню і з мінометів. Загарбники запустили некеровані авіаракети із вертольота.